І, як завжди, закликаю вас долучатися до підтримки нашого проєкту «Допомоги родинам наших героїв». Волонтерський проєкт, ось якраз і Олександр Безпалий, можливо, за всі останні рази не дасть нам збрехати, а навпаки підтвердить, що невеличка, але підмога від нашої суполки на якісь комплектуючі, на якісь витратні матеріали поступає. Тому, друзі, так, друзі, дякую, дуже вам вдячний. Тому, будь ласка, підпишіться на ті всі канали, які ви зараз бачите, поставте вподобаєчку, розповсюдьте цей стрім по ваших соціальних мережах і заварюйте теплу каву, чай, будемо сьогодні з вами на українсько-білоруських посиденьках і журитися, і радіти, і, можливо, слухати ще якісь гарні пісні. Передаю естафету на правий берег і далі по сценарію, як то кажуть. Так, друзі, дякую за слово. На жаль, в мене не пішла, вірніше, пісня пішла, не було гуку. Гуку – це по-білоруськи, друзі, по-нашому звучання не було, але дуже, дуже жаль. Я не знаю, що там трапилося, але це деталі. Вітаю, пане Олександре, вас. Вітаю вас, друзі. Друзі Анатолій та пане Василю, вам так само на лівий берег. Хай все буде Україна і всі вільні народи, які вже є і які прагнуть до свободи, здобудуть її, і в цьому ми будемо сприяти. Так само ми і будемо сприяти просуванню українського інтересу. Адже ви дуже добре, друзі, знаєте, що навколо України круги кружляють з усіх трьох боків. Тому нам, як завжди, треба тримати руку на пульсі і робити всі ті гарні справи, про які ми і раніше робили, та й нині робимо. Ну і хочу сказати, що сьогодні від пана Першака Сергія з міста Черкаси сьогодні надійшла допомога у вигляді дуже розкішного донату. 1000 гривень – це на проект «Діти та пам'ять, допомога нашим волонтерам». Тому, пане Сергію, дуже вам вдячний, адже пан Сергій по можливості дуже часто нас підкріплює, підсилює. І ваша допомога, як завжди, вчасна. Ви знаєте, і дякую так само всім іншим нашим друзям, адже потрішечки вони долучаються. Ну, зараз так по пам'яті не скажу, хто останню підмогу нам дав, але, до речі... Остання підмога – наша дружня Данщина, КС, на нашому стрімі 500 гривень. Так. Для підтримки наших родин. Дякую вам, КС. Так, дякую, друже Василю, що нагадали. Саме я туди й думки спрямовував, тому всі ті процеси, друзі, вони складні, непрості, тим більше на тлі тієї пандемії, яка дійсно відбувається у світі та і в нас. Знаємо вже, що Сполучені Штати Америки, країна більше 300 мільйонів справилася. І тільки що надійшов на картку Приватбанку, від Андрія Владиленовича. Я зараз точно уточню. Тому, друже, так. Саме так, я не помилився. Героям слава. Живі. Алга. І від Михася Кисльова так само 50 гривень. Тому, друзі, сьогодні маємо 3 зарахування. Сергій Першак, 11.07 був донат. Цей пан Андрій та Михась. Пане Михась. Друже, живе Білорусь, тримайтеся, адже ми разом з вами, ви це дуже добре знаєте, друзі, тримаємо кулачки. До речі, сьогодні слухав Миколу, пане Василю, нагадайте, він у нас був на стрімі. Білоруського театру. Ніколай Масловський. Ніколай Масловський, дуже крутий стрім він провів. Ну, то вже було, мабуть, у вигляді ролика. Така гарна аналітика, друзі, хто не бачив, прошу подивитися, як Москва у свої тенета заманює навіть з України та з-за кордону патріотів, які борються за Білорусь під різними приводами. Тому, друзі, не піддавайтеся на всі ці уловки. Все, що вміє москаль, це заманювати та вбивати. Все решта – це не його прерогатива. Але красти та привласнювати інші надбання інших народів так само. І ще хотів би коротко сказати у нашого казахського блогера в Києві, хто у нас? Ермек Наренбай. Так, до речі, теж сьогодні слухав, він розмовляв з однією дівчинкою з
республіка біля Тиви, ще одна маленька нація, я забув, як називається. Ось. Вони, скажімо так, погілці, їхні родичі. І так само Мухаммеджанова дивився ролик, той, де він залив, то відно когось другого було. Мухаммеджанов розмовляв з цим російським шовіністом, який Нот Фьодоров, да, детально подивився. Ну, респект Мухаммеджанову. Він себе не то, що достойно вів, він так тиснув на імперця. Ну, імперці дали зрозуміти, друзі, що вони нікого в спокої не залишать. І сьогоднішні дні, верніше, сьогоднішні події на кордоні, пане Василю, продовжуй далі, я думаю, це актуально. Так, друзі, зараз передамо слово пану Олександру. Друзі, салам алейкум всім свободним народам, салем дастар всім, хто к нам присоединяється з дружества Казахстана, Узбекистана, Нохчи. Да, сейчас то, что сказал Василий, сейчас очень неспокойно на киргизско-таджикской границе. Если у вас есть какие-то свежие данные, пожалуйста, в чат напишите, но идут бои, подтягивается тяжелая техника, и уже есть 16 пострадавших, это по данным украинских информагентств. Какая может быть причина? Не знаю. Пане Олександре, ви слідкували за подіями? Ви встигли? Я трішечки дивився. На жаль, дуже ще мало якихось даних є, ну, таких об'єктивних. Але є побоювання у наших військових, що завжди оцей Мордор, він скористається з цієї ситуації. І, на жаль, так, пане Василь Васильович. Або спічку ту черкнув. Він не тільки скористався, він міг тільки черкнути спічку. Ну, я хотів додати, що мені тільки що прийшла інформація від друзів з Казахстану, є невеличкий ролик. Ось я зараз спробую його закинути, проаналізую на телефоні. Ви поки що тримаєте, ну, в курсі наш діалог. Я просто відлучусь, передивлюсь, що там за інфа, саме з таджицько-киргизького кордону. Скиньте мені, ми включимо в прямому етері. Що ж? Добре, тоді я вам зараз скину. Куди вам краще скинути? На Телеграм або давайте. На Skype. Давайте, друзі. Окей. Тоді тримайте, друзі, руку на пульсі. Прошу, пане Олександре, пробачте, що перебив вас. Це важливе повідомлення. Тут нема питань, Василь Васильович. Ось, тобто, ну, взагалі, просто в мене, ну, такі загальні думки, ну, на щастя, це не зачепило нас, дружній Казахстан, скажімо так, ось, але є побоювання, що, як завжди, оцей Мордор, він буде користатися цією ситуацією, якщо це не він сам навіть спровокував ці дії. І там вже важке озброєння залучається з обох сторін. І мета оцього фюрера від Мордора – це в'їхати на білому коні, як вони говорять. Тому все це, на жаль, сумна новина, але нічого нового, як завжди, Мордор в своєму репертуарі. Дуже б хотілося, щоб оці наші вільні народи, які рухаються на шляху до свободи, щоб вони не піддавалися на ці провокації. Зараз на екрані бачите? Так. Так, видно. Початок ролика видно, так? Так. Давайте спробуємо зараз на ходу подивитися і зробити коротенький аналіз. Включаю ролик. Ви бачите, що там і мілітарні є люди, а є і не в військовій формі. От, наскільки я розумію, там не затверджено, не зроблений кордон, такий, як це сказати. Не було повної демілітації? Саме так. І там просто напад іде на один, а потім і вже на інших блокпости, які там встановлені. Перестрілки там були і до того.
І от, на жаль, ви бачите, іде ескалація і задіяна, на жаль, важка техніка. Друже Олександре, дивіться, яке в мене питання виникає. То, що не була демілітація повністю, можливо, кордону, це певні питання. Але я думаю, що без підігріву з Москви так просто події не відбуваються. Ми дуже добре знаємо, на що здібна Москва в цій ситуації. І такі народи, які зараз живуть в Центральній Азії, я думаю, вони би могли легко між собою порозумітися. Питання, хто підсилює цю ситуацію? Зараз, на жаль, завдання Московії – це відвернути увагу світового співтовариства від цих злочинів Московії, цього Мордору. І це дуже-дуже, на жаль, вигідно. І чим більше, на жаль, чим більше буде вбитих, поранених, 200-300-х, тим більше от це відповідає інтересам, на жаль, Кремля. На превеликий жаль, але це правда. Там взагалі, ну, от я вважаю, що там взагалі нічого ну, розділяти, ні за що воювати, крім того, що це якісь інтереси оцього Мордора, який потім повністю зніме всі бонуси від, на жаль, от цих бойових дій. Завідуть миротворці їхні, і знову буде чергове місце, де можна масштабувати свої політичні та не тільки мілітарні справи. Це почерк, ну, вже не одне століття, вони по ньому працюють. Ви знаєте, і поки що воно спрацьовує. Спрацьовує до тих пір, поки вони не отримують по зубах. І, до речі, сьогодні ж так само у діалозі Мухаммеджанова і оцей, ну, поганої людини, я не хочу його прізвище, яка на F називається, каже, а що ми 22 рази з Турцією в'язувались у драку? І ми їх все-таки побіділи. Ну, а Мухаммеджанов каже, 21 століття, і все-таки не треба забувати, що можна по-другому питання вирішувати. Це з одного боку. З другого боку, місць зброї турецької відчули на собі, я так думаю, вони вже там. Але ж знаєте, вони ж не з турками зараз бодаються. Бодаються з Казахстаном, бодаються з Україною, бодаються з іншими, і вони тут сильніші. І тут вони домінують. Тому, об'єднавшись тільки нашим народом, ми можемо дати чітку, зрозумілу відповідь, що ми всі абсолютно проти Мордору, і ми будемо всіма своїми силами все це робити, щоб принаймні не дати розповстись цій агресії. Друзі, я завершив. Дякую. У мене така думка, що, знаєте, там, де гучно заявляє народ, да, зверніть увагу, Грузія, да, ну, Україну ми вже не будемо чіпати, Грузія, тільки люди вийшли проти диктатури, проти якоїсь свавілля, да, як, ну, таким революційним шляхом змінили владу, почалися проблеми з сусідом. Зверніть увагу, як тільки Вірменія, багаторічний режим старих політиків змінився на Пашиняна, Росія почала помсту за те, що люди стремляться до демократії, до, ну, не є такими умовно корумпованими, не є такими сателітами вже прямими. І тепер дивіться, Киргизія, не скажу, що там якісь супер-мега свобода демократії, да, але щось там не сподобалося одному клану, прийшли, змели інший клан і стоять вже інші. Тобто там, де Росія не контролює якесь там волевиявлення чи рух людей, вона бере таким чином, розв'язує якісь гарячі точки і таким чином впливає на тих політиків. І таким чином наказує тих, хто намагається хоч якимось чином поза режимом диктатури. От вам Киргизія. Ще недавно ми дивилися, як вони чергове, да, зміщували діючу владу. Сьогодні вже маємо якісь незрозумілі дії на таджицько-киргизькому кордоні. І той самий Василь Васильович Мухаммеджанов, він же ж є ветераном, учасником бойових дій, і вони ж свого часу Тоді була, по-моєму, громадянська війна в 90-х роках в Таджикистані, ви, можливо, поправите. Я пам'ятаю цей період, да-да, кажіть, друже, кажіть. Тоді велика група казахських військових в
тому числі і цих хлопців, які ми знаємо, і Куат приймав участь, як він не активну участь приймав, він був тоді часрочником. І таким чином вони знають, що там багато не потрібно для розпалювання такого руху. І я от зараз читаю, що киргизькі вже прикордонники. Прикордонники з киргизькі пограничники взяли під контроль таджикську заставу Ходжа-Ало. После того, как с таджикской стороны открыли огонь по киргизским заставам, одна из которых до стук загорелась. В соцсетях распространяется фото горящего погранпоста. Стороны продолжают стягивать силы. Примеры Киргизстана и Таджикистана встретятся сегодня на полях Евразийского межправсовета для обсуждения ситуации на границе. Це вечір вже, 7 година вечора. Киргизстан і Таджикистан договорились прекратити огонь з 20.00 і відвести воєнні сили на місця прежньої дислокації, сообщив МІД Киргизської Республіки. Рішення прийняли по итогам переговорів міністрів іноземних справ. Бачите, і це... уже Лавров заявив, що треба між Росією і Западом вмикати оце, як він каже, перезавантаження чи обнуління. Ось. І ми розуміємо, про що йде мова. Ми розуміємо, про що йде мова. Не знаю, це правда чи неправда, але в чаті вже написав наш глядач, що європейські парламентарі затвердили, Європарламент прийняв резолюцію по новим санкціям проти РФ. Перше, блок SWIFT. Друге, блок Північного потоку, третє, блок поставок нафти і газу з Російської Федерації. Але, на жаль, це тільки рекомендації. Це ще не... Ну, це, звичайно, що це добре. Але, на жаль, це тільки має рекомендаційний характер, рекомендаційну силу, так. Ну, щось повинно починатися? Ні, це... Нема питань, що це добре. Але погано, що це тільки до рекомендацій. А як вам те, які були піддані обструкції Олексій Гончаренко у Раді Європи? Як вам отака штука? Тобто він не якийсь там прапор приніс, він приніс прапор своєї країни, який був на передовій, який бачив кулі, де він пробитий цими кулями, і як повела себе Рада Європи. То я вважаю, що в Раді Європи дуже багато друзів є тих, хто має кеш з Росії і дуже вправно ним користується і підтримує Росію. Тому це буде дуже складна боротьба. І дуже мені прикро, що у нас насправді таких немає міністрів закордонних справ зараз, як Клімкін. Ось. До речі, бачив недавно Клімкіна на декількох передачах. Ну, ви розумієте, що не скаже, то все мені подобається. Не тому, що я такий сильний у міжнародних справах, але настільки чітко Клімкін видає меседжі і чіткі рецепти вирішення цих питань. Інша річ, що протилежна сторона може їх футболити, але при такій наполегливості, подачі інформації, точності, і знаєте, це є хватка бультер'єра. Тому, на жаль, ми зараз не маємо такого міністра закордонних справ, що вже там казати про інших наших очільників, які, так би мовити, повинні бути першими особами в державі. Соромно мені, соромно. Я завершив, дякую. Так, Василь Васильович. Кажу, я завершив, дякую. Так, Сайгон читає, які новини в нас в Білорусі, мабуть, щось хоче нам сказати. Андрій Іванович, що, які події у вас? Можливо, є якісь новини, може щось таке цікаве, яке би нам хотілося почути і таких подій поговорити. Доволі много. Я сьогодні якраз трошки прохладненько, так у нас 10 ступні тільки. І полдня сидів якраз, назирав, які події. Основним усе обмірковується то, яке злочинство зараз влада робить супротив білоруського народу. Це саме основне таке. Далі. Ми бачили, що ввели зараз санкції супротив 9 підприємств білоруських. Так само Нафтан, мабуть, у гэтым місяці травні не буде
частку отримлювати нафти з Росії. Там відмовилися декілька їхніх поставщиків, щоб не потрапити під американські санкції. Тому, хоча й усього, це так і відбудеться, що Нафтан буде, може, на полову, може, навіть на третину тільки працювати свої моці. Другі, Мазирський нафтоперепрацьовуючий завод, не потрапив. Далі, Гродно-Азот потрапив. Це для нього вельми тяжко, тому що основним це все продукція йшла за межі. Це така основна кошельки Лукашенка. Далі так само Могилєв хімволокно. Дуже йшло колісці. Ну, доволі жорсткі такі санкції, але вони були ще у 15-му році, ці санкції. Але під санкції не підпадали ті фірми, які мали, ну, мали те, що вони сировину експортували у Білорусь. А зараз жорстко такі санкції. Тому ніхто не хоче зв'язуватися, звісно, з Америкою. Хоча сьогодні занадто кепська буде проблема з економікою. Економіка попросту валиться. Падають пенсії, падає узровень життя. Недовольство доволі таке велике. І вже те, що було, не повернеться все. Як би там не робив, звісно, Лукашенко каже, що буде обмірковувати зараз новий такий проєкт Конституції, що це розтягнеться аж до зими. Просто такі от, особливо так нічого немає. Далі, Тихановська доволі активно, так активно їздить по Європі. Тільки що вона зустрікалася з президентом Австрії, зараз вона у Італії, глядіться. А Лукашенко куди тільки може. Він токсичний для усіх. Ніхто з ним, звісно ж, за ті часи зустрікатися не буде. Звісно, всі відають, що трохи для Європи Лукашенко навіть і здатний. Здатний для того, щоб цей режим не то, що режим утримлювався, але головне, щоб був спокій у Європі. У Європі. Тому що хоч трошечки це якийсь маленький такий гарант, що буде стримлювати такий наплив, великий російський наплив Сходу. Яна так хоче. Яна не хоче, звісно, щоб тут нічого особливо не відбувалося. Вона хоче, щоб не було ніякої війни, щоб на її межах не було так само ніяких сперечок воєнних. Для того вона буде так пасивно відноситися. Але трохи інакше відноситься до цих подій, звісно ж, Америка. І Америка зараз таки цікава для білорусів, це основний партнер. Так само, як і для українців. Глядіться, в основним для українців номер один це Америка. І так само і для білорусів з часом стала для номер один, яка більш всього буде підтримувати свободний такий рух у Білорусі. Далі, звісно ж, і СМІ таку велізарну роботу робить, я кажу про Лукашенковське, щоб ви тільки послухали, що там відбувається на СМІ. Такий бред, особливо з тими подіями, які зараз були на конт нападу, який планувався супраць Лукашенки. Ну, це бред, це таке вислухати. 150 бронетранспортерів з кулеметами, крупнокаліберними, збиралися прориватися праз границю, щоб забити Лукашенка. Напад, як таке можна ввогуле коментувати? До чого вже відпустилися ці СМІ? І це на повним таким, то ли серйозі, то ли ні. Ви уявляєте, як 150 бронетранспортерів, джипів урвалися з сторони Литви? Це шок. І це ще каже якийсь там професор, військовий, який зараз узровень військовців у Білорусі. Це, ну, немислимо. Далі, ви слухали те саме, що там 10 у погребі, у Гомельській області, там схрони, там, ну, а знову, бред. Три громадянина Білорусі, один з американським, правда, паспортом, арештовані
конечно же, по надуманным там провели такую операцию. Ну, ясно, что это фейк. Все валится на Америку, что повинна всем этим проблемам основным Америка. И это нас плановала. Усе эти замахи на Лукашенко. Знов смех и грех. Ну що, американці навіть не коментують, то і грех, і сміх. Ну як же так? Вони ніколи не опустяться до того, щоб такі бздури, просто бздури коментувати. І, а влада робить своє. Я просто у жахі. Чим вона, наприклад, думає? Я надумаю, не вже це все продовжиться? Ця система так довго? Ні, звісно ж. Основним зараз буде валити усі економічні проблеми. 3 мільярди тільки грошей золотовалютних резервів залишилося в Білорусі. Що таке 3 мільярди? Це знову сміх. Як прожити? Тому Лукашенко все йде, їздив на поклон, але вже не такий великий був, вже сидів більш-менш так здатно з Путіним, але він розуміє, що гроші він не буде отримувати. Звісно, які там у них змови були з Лукашенком і Путіним, це тільки можна догадуватися. Я думаю, вони як один на один, без коментарів, без лишніх, то вони там гризлися, як собаки, хоча й всього. Але Путін має в цьому, звісно, привілегії, тому що вся орієнтована білоруська економіка, основна на 80% на Росії. А зараз ще більше, вони його, як то кажуть, за Фаберже тримає доволі крепко. І все. І таким чином, звісно, Лукашенко нема куди подзятися. Щось він тут відбувається, але глядіться так само про гетеї картки, які збираються. Уже кажуть, тільки дві залишилося підписати, десь там місяць-два-три, може до кінця літа, і вони повністю підпишуть. І чим воно все буде розкінчуватися, хто його відає. Білорусь якусь замерли, чекаюсь, може, звісно, казали про так званий день Х, там Карач говорить, там срач такий почався між Карач, між Макаром. Я просто не хочу навіть це слухати. Звісно, Масловська я сьогодні трошечки-трошечки послухав, але не поспів. Так само там такі є Шабуцькі, ну, много кого. І це треба мусово слухати, щоб хоч трошки мати якийсь сенс, що там відбувається у гэтай кухні, у беларускай кухні і паза беларускай кухні. Яшчэ так цікава і вас было запытаць, глядзіце, як адносіцца захад да гэтай да Светланы, так званага выбранага прэзідэнта Беларусі, да Ціхановскай. Ён у вышэйшых рангах сустракае як сапраўднага прэзідэнта за ўсё за всю свою 26-7-годовую каденцію Лукашенка ніколи і близько навіть на, мабуть, на 10-ту частину не зустракався з такою кількістю європейських лідерів, як зустракається. Це ясний посил, що Лукашенко усього, що легітимний президент это Тихановская. Это Тихановская. А Лукашенко ніхто. Ён показывает, як ён будзе далей, што ён будзе далей рабіць. Ён не ўжо, ён не уяўляе, што гэты дыктатарскі рэжым, ну, падне. Ён павінен якісь сабе такія шляхі адмысловыя, такія з паворотам, кудысь падзецца. Куды ён в Амерыку, кожа в Эміраты, ён не попадзе, канешне. У Расіі яго ніхто не чакае. Яму толькі адзін выхад застацца як-небудзь у Беларусі. Але і ў Беларусі яму няма ніякага месца. Ён загнаны ў кут, страшны. І што? Адно толькі здаваць Беларусь Расіі. Толькі на гэта ён, мабуць, і здатны. Гэта будзе і рабіць, і рабіць, і рабіць. А бачыце, народ будзе лупцаваць, будзе сядзець за кратамі, будзе даваць каманду. І толькі ён адзін зараз паставаў на вуха ўсю гэту сістэму, трымае пад такім. Каму, як, шо ён кажа? Як толькі вы
вибереться друга, наприклад, Тихановської, мол, вам всім хана. Ви усі будете сидіти, вас всіх посадять. І так само в'яже кров'єю усіх гетих силовиків, усіх, хто при владі. І так і начальство різного роду, і чиновничество так само. І вони просто перетрухані. Вони самі, я бачу вже і наглядаю, самі терпець не можуть цього Лукашенка, але ніякого виходу нема. Звісно, ця система буде валитися. От на ваш конт, особливо мені цікавиться Олександр Безпалий, так важливо зараз бачу, що слухає. Як, Олександр, ви думаєте, що, наприклад, може відбитися зараз у ближайший час, особливо до Нового року? Чи утримається Лукашенко во владі? Чи його насамреч десь може хтось прибере? Може Росія, хоча й всього, це все мусить Росія так, як мусить на границі, ви казали, Киргизстана і Таджикистана, так само, як гетої многоходовочки, які він зараз зробив на конт України, кольки там треба було сотень мільйонів, а може мільярд грошей треба було стратити для того, щоб зробити гетий демарш нерозумний такий. Що він гетим хоче доказати? Усе, він розуміє, Путін добре ж розуміє, що Білорусь він не прибере. Це усі розуміють, не прибере. Навошто йому треба Білорусь, якою треба укладати 15-20 мільярдів доларів, щоб її утримлювати? І він не може потягнути Донбас. Він проблеми з Кримом, глядіть, які страшенні. Його нема грошей. На що він здатний на конт Білорусі? Мені цікавить якраз Білорусь. От, хотілося б вас почути трошечки. Я хотів би сказати про такий момент. Ви бачите, як відпрацьовуються зараз у Москві технології придушення протесту. Вони ж, коли були оці виступи проти Путіна за Навального, вони ж в Пітері почали бити тих, хто протестував, а в Москві все тишком-нишком. А потім по результатам відеоспостережень, записів на відео, вони почали витягувати людей, заарештовувати і так далі. Як у Білорусі. І я, на жаль, дуже можливо, що коли кажуть, що 9 травня виходить, протестуйте в рамках святкувань цієї перемоги. Побідобєсія. Ну, саме так. Тим більше, що в Білорусі ми ж розуміємо ставлення населення до цього свята і пропаганда, і використання, і таке інше. Тобто, мені дуже шкода, що, напевно, якщо оцей день X буде назначений на 9 травня, то можливо, що там будуть і далі залишки протесту зараз дочищатися отаким от чином, як це робиться в Москві. Вони ж на терезах дивляться, ось Ленінград оцей, Петербург, а ось Москва. І ефективність, вони ж бачать, наскільки ефективно оці заходи робляться. І нема картинки для СМІ на заході. Ось. І в той же час оцей острах людей, він же ж робиться. Присутній, так, саме так. Насправді, отакі режими, вони тоталітарні режими, вони з одного боку можуть існувати досить тривалий час. І, на жаль, ви ж бачите, що незважаючи ні на що, так як річ іде про безпеку самого оцього диктатора, він може дуже-дуже-дуже вчіплятися і, на жаль, дуже довго існувати. Але ми же бачимо, як було з Чаушеску.
за два тижні до його повалення ніхто навіть 96% його ж підтримувало. Тобто воно може ламанутися в будь-який час. І як це відбудеться? Ну, це повинно ось, ну, звичайно, що дуже важливо, щоб це дійсно було, як я завжди мрію, щоб це було дійсно громадянське суспільство, щоб це було здорові сили суспільства це зробили. Але як воно буде? Ми же бачимо, що в деяких моментах ми же бачимо перед собою приклад Януковича. Він теж намагався втримати і здавати позиції України, але ж суспільство не дало йому це зробити. Ось. Ну, от такі тут справи. Важливо, щоб... Дякую, пане Олександре, я хочу додати, важливо іноді, щоб збіглися певні ритми. Знаєте, то є... Люди про резонанс знають, що то таке, коли співпадають хвилі. Правильно, пане Олександре? І річ може зламатися. Так само у суспільстві, коли наступить цей момент, коли збіги. Адже дійсно у Ніколая Чаушеску, він був там супер першою зіркою у Румунії, і буквально там якісь проходили до цього моменту істини, якісь мітинги були, і там були 100-тисячні маніфестації в підтримку комуністичної партії і так далі. Але десь був збій, де наступило оце резонуючий момент, слабке місце в суспільстві. А я дуже добре знаю, що відбувалося в Румунії. Румунія була дуже бідною. Але заслуга, знаєте, Чаушеску? Він був диктатором, він дуже був поганий, але у Румунії не було державного боргу. Румунія жила на свої гроші, розумієте? Вони настільки... Але Чаушеску будував палаци, будував величезні кошти, помпезні споруди він будував. І ми бачимо, що це якась така вада усіх диктаторів. Хіба. Так, друже. Вони не вміють жити, як люди нормальні. Прошу, пане Василю. Тепер дивіться, от я от зараз послухаю пана Олександра, і думка така, що а це не остаточний злив протестного руху тими силами, які себе вважають опозиційними. Дивіться, чому 9 травня? Ну, наприклад, День Свободи був, нічого не сталося. 9 травня ці залишки ще сміливих протестантів, змагарів, вийдуть на заклик опозиціонерів, да, які там десь там, їх, як ви кажете, пане Олександре, пофоткають, їх зафіксують, тобто за межею, в тюрмі, і осталися змагари, які на кухні ще ніяк не можуть заспокоїтися, і вже ті, що злякалися. Тобто оце лишилася одна категорія людей, тобто за межею нічого не можуть зробити, тільки на міжнародному рівні якісь санкції, якісь бойкоти, ті, що в тюрмі, теж нічого не можуть зробити, злякалися, їм треба час для того, щоб виходять змагари, які залишили, що мають яйця, чому 9 травня, не знаю чому, їх всіх або переловлять, або перезнімуть, все, зачищено під нуль. Ну так саме ж так, що це тому, я вважаю, що заклики навіть оцієї опозиції, ну я вважаю, що так званої, на жаль, опозиції, до того, що День Х можливо зробити на 9 травня, це шкода. Тому що вони це кажуть таким чином, що буде санкціоновані заходи, а ми вийдемо з символікою, покажемо і таким чином. Але я щось вважаю, що це, напевно, не треба цього робити. Ну так, бачите, я так само хочу трошки додати. Я не усе уявляю, тому що у Білорусі 9 травня це ще занадто такі великі, велике свято, якою всі там святкують. Це я ще засталося з тих часів совєтських, і гомосовєтиків у Білорусі занадто много. І тим часом зараз гляжу, уже зараз готуються маленькі городки, там
навіть вісочки, навіть такі посілочки, усе там прибирають, вішають знову ті стяжки, усе готується. Вже квітки якісь, там віночки різні, до 9 травня готується. І просто так, від цього не відмовишся. Можна тільки сказати, що Мінськ не буде проводити паради, тому що ковід, може, ще яким чином. Хоча сьогодні вони це і будуть робити у Мінську. І у інших містах, щоб не виходити, не будуть не виводити людей ввогулі, ніякі там мероприємства такі велізарні. Тому що це найстрашніше, що може себе уявити, що знову вийдуть сотні і сотні тисяч білорусів, півмільйона якраз на 9 травня, і можуть вони не зійсти. Просто вже вони, бачите, пройшли цей момент. Прийшли, постояли, погляділи, тапочки поставили, пішли на лавочки, квіточки подарили, вони вже навчені. Бачите, що це вже не повториться, хоча і всього такого не буде робити. Тому що люди вже добре. Ключовий запобіжник цього всього, оці активісти, оці громадянське суспільство, вони не повинні виходити апріорі, не то, що календарне 9, не то, що історичне 9. Ну так, так, я розумію. Вони тут повинні по групках пройти з скорботою, покласти квіти і ніяких закликів, ніяких гасел. Лукашенко тут ні до чого. Оце суспільство, те, що в нас, от, ми ж теж ходили, святкували, ми ж теж цю День Побєди зі сльозами на глазах. А коли це але, вже побіду бійся? Але я так само гляжу, є ще, буде ли гети, як його там, гети шлях, як його в Росії, як його називався, полк, гети полк. Безсмертний. Буде... А, безсмертний в цей полк. Безсмертний полк. Чи буде той безсмертний полк у Білорусі знову проводити? Тому що останні часи його не було, попросту не було. Я не там трошечки десь. Так само будемо наглядати, як буде стрічки гети... Колорад, чи вони будуть десь там російці сюди можуть приїхати, тому що доволі багато російців у Білорусі. І такі проросійські взгляди так само доволі багато. Хоча й цього, я думаю, що цього не буде, тому що любим чином влада буде як-небудь старатися так, щоб нічого такого мероприємства не робити, тому що не відає, що може вибухнути. Доволі зараз так стисло стало у всяких телеграм-каналах. Усі розуміють, що за ними сочать. Тому вони ховаються, шикуються, не хочуть ніякі там провокації, як які виглядали. І не провокуюсь, так само стяги особливо там не вивішують. Ніхто особливо нігде не ходить, не глядить. Тому що я гляжу за тими. Може, це все якимсь чином там десь готується на 9 травня, що все-таки люди вийдуть і вже не повернуться. Але я так само, як і ви, маю там, може, 1% того, що може так відбитися. Хоча цього нічого гета не відбуло, не відбудеться. Тому що многі ще закликають, нічого особливо не робити. Той самий Макар каже, не треба виходити, не треба там нічого робити, тому що вони доволі такі популярні в Білорусі. А, наприклад, Карач говорить тільки про День Ікс. А коли той День Ікс буде, то там хоче свідати, чи 9 травня, чи після за 2 тижні, чи якимсь літом. Що означає? Люди таким невідомі, що робити, тому що лідери у друзі, можливі ж провокації, можливі ж зіткнення так, так. між змагарами і я батьками, які будуть святкувати 9 травня. І це ж яка вигода і Кремлю, і, на жаль, Лукашенка, якщо не було ж зіткнень в Білорусі між ябатьками і змагарами. А це ж яка поживна речовина, коли там деяка частина оцього мітинга буде, вийде з... А ще провокаторів підкинуть. Так, саме так, саме так. Це ж як це... Як це може статися? Це ж просто кошмар буде. Друзі, я дякую, пане Олександре, не то, що зняли з язика. Це могло бути політичними вимогами хуйла. Тут же ж торги йдуть не тільки за гроші, за підтримку. Хуйло міг поставити вимогу,
зробити безсмертний полк, вийти, помахати дідами на палки, розумієте? Для того, щоб те, що ви кажете, те, що ми можемо підозрювати, спровокувати ці сутички, сказати, що дивіться, от радикали, от і все таке інше, ну, крім цього всього, поставити жирну крапку на всьому цьому протестному руху. І проти ветеранів, використовуючи ветеранів, або тим, хто ну, співчуває, це ж от як з цим, з Навальним, що витягли ж цього ветерана, що Навальний супротив ветерана, і дуже ж багато росіян повелося на оцю провокацію. Ну. Михайло Кисельов пише, я батьки самі не полезуть, але провокаторів буде шмат. Так воно і буде. А там не треба, там треба, да, як 2-3 чоловіка взяти, як у нас, можете, перед адміністрацією цепом. Ланцюгом, так. Матеріал. Я ще страшно, що, можливо, російські провокатори, основні. Так, а яка різниця, які вони то? Будуть основним, здесь російські. Приїхали, так звані, і кудись зникли. І все, вони зробили свою справу і зникли. Причому, що це ж залишки з Магарського протесту, і крім того, вони ще ж розділені. Хтось вважає, що треба йти на 9 травня, хтось вважає, що не треба. Звичайно, що буде основна маса, ну, от, хто приймає участь в подіях 9 травня. І потім скажуть, що дивиться, народ розігнав. А провокації ще тут просто, ну так, настільки партію можна зробити, на жаль, в інтересах і Путіна, і Лукашенка. Тут дуже-дуже-дуже багато чого. Підґрунтя чудове для того, щоб це все покласти на лопатки весь рух, реально. Саме страшенне, каб сюди не влізла, всі кажуть, каб сюди тільки не прилізла Москва. Другі кажуть, та вона вже прилізла. Вона вже у вас давно, Толя. Я не розумію, не таким чином, щоб вони тут ходили, свою валюту, свої стяги вішали кругом. Розумієте, ось що страшенне. Каб ми вже тут таке почули російські пісні, поперлися всі сюди, ватники со всього, со всієї Росії. Це була така для їх мекка. Тому що білоруси повольні, спокійні, ну, братки, сябри, приїжджайте, живіть, так обдурить. А потім починає захват усіх наших підприємств, економіки, скуплювати землі. Чим вони ще можуть зробити? Більше нічого. Вони укладатися в економіку Білорусі, звісно ж, не будуть. Нікому це не потрібно. А чим? Навошто їм це треба? От, наприклад, навошто потрібна так само і Україна Росії для їх? Не навошто. Це головним тільки політична така мета. Вояки ми крепкі і все. Ми можемо тут така... І вони, звісно, хочуть повернути сюди Совєтський Союз, так званий. Усе. Каб гнов була імперія, каб вони там у центрі була сила, а остальні всі були васали. Їм імперія, імперці залишилися імперцями, і нікуди не поділися. І вони застануться, мабуть, ще на довгі-довгі роки. Поки буде Путін, поки буде російський народ, буде Путін. Це усі розуміється. Ну, тому це винік тільки. Путін – це винік. Не буде Путіна, виберуть вони другого Путіна. І в ближайші, мабуть, роки це нічого не відбудеться. Нічого. І тому так поступово, поволі Європа, Америка тисне. Яна буде це робити, щоб люди потрошки приходили і розуміли, що відбувається, хто в цьому всьому повинен. Тільки таким чином, а не... Тому що війною супротив Росії, звісно, не пойдеш, це ядерна держава. Стрелить у башку, кнопку натисні, і проблема страшенна, і нема світу. Тому треба тільки таким чином тиснути. Я тому, звісно ж, розумію європейців. А там вимираєте собі, подихаєте собі на конт цього ковіду, якої. Купуйте собі цей спутник. Тому, мабуть, хоче всього вода, хоче ще заболієш від того спутнику, всякої зарази туди-сюди. Чим ваш менш скрепників застанеться, тим ліпше.
Тому каліться своїм спутником, помречи. Так, тут же ж, я перепрошую, пане Анатолій, дуже важлива річ же ж така була, що росіяни, вони ж дали зразки цього спутника, це було виготовлено на показ, а вже вакцина, яка пішла в Словакію, вона ж не має нічого спільного з цими зразками, які передавалися на Європейську цю комісію. Це ж ми ж розуміємо, що показуха оця, як сказати українською? Бізнес гета. Гета і бізнес ще. Глядіться, хто гетим займається. І політика. Доченька Путіна, яна прибрала гети у свій многомільярдний бізнес, розуміється, каб за... Кожне, наприклад, кожне прищеплення коштує доляру, купа. Глядіться, мільярди треба, наприклад, за прищепіть, це ж трильйон доларів по всьому світі. Це сумасшедший бізнес. І не раз, і чим дольше буде ковід, тим ліпше. Це бізнес. Так само я вже казав, вже в своїх роликах колись, фармацевтичні корпорації разом з тими пішовими гетими корпораціями, це зговор. Одні трутяться, другі вроді як лечаться. Так само долучився є ще ковід. Такі благі мети, благі справи, треба ж людей витягати з того світу. Хто буде витягати? Гроші повинні витягати. Ну, а як в 90-ті оці бандюки? Вони ж робили проблеми, а потім приходили і казали, а ми можемо вам допомогти в вирішенню цих проблем. Нічого тут нема. А нічого такого не Росія засталась з цим рішалом. Прийшли до влади хто? Бандюки. Вони суполку зробили з ФСБшниками, з всіми груповками, і все, вони до влади дорвалися. Їм економіка на халера, їм треба. Вони це не роблять і не будуть ніколи робити. Їм цікаво гроші здирати. Це рекет, узаконений рекет у всі ці гади путінські. Так само трошечки інакше у Білорусі. А тут так інакше все робить. Тут так... Про Лукашенко тут і слова нема. Дивіться, продавали ж зброю і Вірменії, і Азербайджану, а потім в'їхали миротворці. Ми ж бачимо це. Ну. А яка та зброя? Це зброя тамтого стагоддя. Треба сучасна зброя, яка насамреч може щось і принести. А то, що палькацей там, бачите, скільки дронів наробили, так само і усі розуміють. І каб у Україні були десятки тисяч таких дронів, все. Та яка десятки тисяч? Нам в 2014 році, якщо б байрактарів хоча б 10 штучок було б, взагалі б до осені вже нічого геть не було. Ну, так, але яни поставили б усі свої там шилки, шмилки, вони поляли б у неба. Лупілі, так, конечно, шилка до геть ось від шилки. Геть, ну, так. Дай я Боже, розумію, щоб 3 кілометри. 2-3 кілометри, покуль туди-сюди. Ну, 2-3 кілометри. Ну, це ж було вже зовсім по-іншому. Яни ракети приперли би свої, усі ті ж ракети. Натикали б їх там сотні стояли. Конечно, яни б... могли зробити з десяточком зробити, але Україна за десятка могла показати силу, що значить сучасна зброя. А я кажу, каб їх було тисячі, ніхто б і не рипнувся навіть. Каб було у Україні тисячі таких, на межах поставили все, що б вони зробили. Звісно, Росія тільки може ядерною зброєю накидати там великих ракет. Це б вони тільки могли зробити. А це пушки, танки, БТРи, це сміх. Усі ці гіацинти, все це таке ерунда. Зараз у сучасній війні це нічого не вирішає навіть. Коли по Ростовській трасі рухалися БТРи в сторону Харкова на Ізюм від Слов'янська, просто в кущах стояла от відшилки, ну там ствол один і балістика і боєприпаси, стояла просто два ЗУ-23. І вони, ну, на жаль, наші тоді військові, не було досвіду, тобто треба було підпустити, ну, це я вже такий умний,
Я їм возив туди і воду, і продукти, і все таке інше на оцей блокпост. І вони казали самі, що от якщо б ми підпустили, то ми б той бетер би просто розірвали би. Він же ж не тримає снаряд 23 міліметра. Ось. А вони просто почали стріляти, вони розвернулися і поїхали. І все. І Слов'янськ, ми ж знаємо, що було, а вже на Харківську землю воно вже і не дійшло. Тобто навіть просто, я ж кажу про це в своєму каналі, що супротив, збройний супротив, навіть завдання ворога – це щоб ми не робили супротив. Коли ми підіймаємо руки до гори і не робимо супротив, нічого не робимо, щоб те саме, щоб якось завадити оцьому грабіжнику, то оце саме головне завдання оцього Мордора. Отже ж, про що йде мова? От в мене зараз от пакунки, оце я буду пакувати, відправляти хлопцям радіоелектронні пристрої. Оце пухирчаста плівка, просто от в мене поруч тут лежить. От упаковки треба відремонтувати хлопцям спостереження, от тільки прислали в ремонт. От такі от штуки, це просто біля, що біля стола лежить. От такі штуки. Оце буде в корпуси електроніка і піде туди. Просто що треба змонтувати, доробити. Я перепрошую, буквально ще 5-10 хвилин, я піду ще попрацюю з вашого дозволу. Ну так, звісно. Тільки зараз електронне, моцне електронне, мощне сучасне зброя може вирішити проблеми не тільки, наприклад, України, але й інших країн, які тільки туди лізуть російці. Звісно, російці будуть підтримувати, щоб ці країни були бідні, щоб вони купували цей металолом, ці мультяшні ракетки якісь, які продукуються, які стоять, їх, глядіться, як Байрактари і у Лівії, і у Сирії, побили, потрескали, і нічого з їх не залишилося. Повністю металолом. Це теж вироби ще той совєтських часів, там 70-х, 80-х годів. Пройшло 50 годів. Як таке зброя може... І ось, звісно, показали ту, і я розумію зараз, як це важливо, важливо. Тому що ми глядимо на вас, на українців. Ви вже пройшли цей час, ви бачили, хто така Росія. А нам ще все, мабуть, це впереді. Звісно, Білорусі, я ще раз скажу, нагадую, марить, щоб це не відбилося з Білорусі, щоб не було ніякої війни, ніяких там, я не кажуть, Майдану, не було ніяких 10-13 тисяч погиблих таких людей, щоб нічого це не було. Але хоча й всього, щось все-таки відбудеться, тому що покуль існує Путін з його системою, мабуть, такого такої сили, моці у Заходу, там, чи жаданнів у Заходу, у Америці, щось і зробити і поскорити це вирішення не буде в ближайші часи. Тому і це тільки наше випробування, наше білоруське народ. Нам вельми-вельми треба глядіти і глядіти на вас. Ви пройшли такі випробування, і глядіть, ви поволі-поволі. Усе головне, що склалося в українцях, я гляжу, що я не розумію, хто така Росія, путінська Росія, у головах. Каб у нас був такий досвід у Білорусі, каб ми так, у давним-давно би все відбилося. Отримуєте, Толя, не хвилюйтесь. Самий досвід – це сусідський досвід. Я взагалі не розумію, чому ви його не використовуєте. В Криму бізнес віджатий, санаторії віджаті, простим кримчанам на набережну не зайдеш. Цього мало так, було. Донецьк-Луганськ. Донецьк-Луганськ. Я перепрошую, не можу сказати. Навіщо білорусам свій досвід, коли вже це діють однаково? А вас будуть ще, так як братній народ, ще чмирити будуть. Тому що де не буде супротиву, буде тотальна буде вас, ви будете в меншості, вас будуть
СМІ, мощні СМІ зараз. Так? Людей тримають трохи у невід. Людей доволі такого сталого узросту. Я вже казав, сталого узросту, старих людей. Просто полова людей в Білорусі, яким за 40, а то і 50 годов. Розумієте, яка це? Яни савки, просто савки. Я вельми тяжко бути здесь. Вони навіть не хочуть, не то, що не можуть, а й не хочуть. Тому що з телеекранів кажуть... У них є по двоє дітей, по двоє зятів і внуків. Ну, все рівно ця критична маса, вона повинна бути більшою. Так. Добре, совків ми не змінимо. Оті 60-70-річ, вони мають відійти у вічність. Так, дивіться, що зробили посиденьки з вами? Ви з такого, ну... Полуватника. Полуватника стали полубандеровець. З хорошого я батьки, ми вас зробили. Так, друзі, у нас українців скільки багато тих, хто співчуває росіянам Мордору, Кремлю і вважає, що Путін красавчик. Про що ми кажемо? Наших співгромадян, з якими ми існуємо поруч, скільки? Так, пане Олександре, а ті, що вважають хуйлом, вони, слава Богу, не за межею, і вони задають порядок денний, вони задають темп і заставляють цю меншість діяти в інтересах нашої держави. Да, Василь Васильович. Принаймні, ми тримаємо їх в тонусі. Я хотів репліку на пана Анатолія, коли пан Анатолій сказав, що типа ми вже відаємо, хто вони, та відають весь світ, але ми вже відчули на собі. Так ось, щоб ви реально розуміли, що можна відчути на собі, а пан Василь правильно каже, коли ми з ними боремося, то вони ще, знаєте, знають, що відкоплять. І, ну, знаєте, каже, бабка надвоє гадала, тому, якщо ви будете білоруси покорні, то вони вас будуть чмирити ще дужче. Ви знаєте, коли побилися десь два чоловіка, там в класі, знаєте, цей булінг, як воно там називається, буває, ось. Так от, коли порішали питання кулаками, хтось між собою, навіть хтось когось побив дуже, рано чи пізно між ними вирівнюється умовна повага. А от той, хто зразу на лапки в куточок забився і каже... Пощади мене ще що-небудь. Ну так, супротив, пане Василь Васильович, супротив, активний супротив. Правильно, тільки активний супротив. Навіть коли ти менший за того, хто тебе ображає. Згоден, я просто моделюю ситуацію, як буває. Неважливо, малий ти чи великий, ти побився, ти ще й повагу можеш потім здобути, навіть якщо тебе побили сильно, але ти бився. А от я коли... ще таке розумію, добре, вироб'ю якраз. Ох, ви такою темою зачепили. Це все навіть з дитинства починається. Я пам'ятаю, у дитинстві теж був такий хлопчик. Приїхав невеличкий, а всі старші його почали лупцювати. Лупцювати, бити туди і сюди, тому що він був, приїхав десь там з села, йому каже те саме, і він каже, приходить з синяками, побитий такий. Йому батько каже, слухай, і ти будеш усім їм, каже, батько каже, ти їм всім це будеш прощати, вони тебе будуть далі лупцювати. Ти зроби так, щоб вони тебе не лупцювали. А він каже, а як? А як? Дай здачі. А яким чином? Я ж здоровший. Усе рівно, дай здачі, не боїсь. Не бойся нічого, не бойся. А він, той малий, я пам'ятаю, вирішив таким чином. Йому знову лупцювали, він бере калка і буде десь уночі. Як переїхав одному по горбу, то я ж в больницю зліг. Тоді не було таких, як зараз. Там хтось одному дасть у морду, одразу бігли до того, до міліції. Такого не було. Це як така западло було. І одному дав, другий так само. Йом другому покалечив його. Так, усьо, пане Анатолію, я перепрошую. Більше його ніхто не чіпав. Пане Анатолію, завдання захисту це... щоб був неприйнятний урон від нападу, щоб зробити тому, хто нападає агресору, щоб він пожалкував про це. Отже ж, до чого йде мова. Коли, звичайно, що є, наприклад, збройні сили у якоїсь держави більше, у якоїсь держави менше. Завжди знайдеться якась держава, яка більш потужна, якщо ти, наприклад, не Сполучені Штати.
Але завдання захисту, тут же ж річ у тому, що ми ж захищаємося, нам не потрібна геть ця Орловська область чи там ще щось. Ми захищаємось, це наша земля. А підлі, вони ж, коли ми почали захищатися, вони ж почали казати, московити, що це не ми, це ці трактористи там, чи хто воно, що братські оці танки, братні танки, ну, російською скажу, братські танки, братські пушки, міни братські, аусвайси братські, братські от ці мотороли, тобто від братів українців. Ось ще ж яка підлість і гадість. І от це ж ця підлість і гадість – це поживна речовина для Мордору. І, на жаль, багато наших співгромадян, і такі є, яким сподобається оця гадість, підлість. І вони розуміють, звичайно, що Росія втручається, що це оці братерські танки, братерські пушки і таке, а вони ж кажуть, а ви докажіть. От вони грають в оцю імперську, оцю мордорську гру. Так. У мене питання до Василь Васильовича. І от я кожен раз хотів коли-небудь спитатися, як ви до цієї заповіді відноситеся? Тобі ударили в одну щоку, а ти підстав другу. Я не можу ніяк цього. Я не можу до цієї пори цього зробити. Ко мені прийшов якийсь ворог, і він мене відлупцював, покалечив, а я замість того, щоб здачі йому дати, я повинен його щоку підставляти. Я значить, друже Анатолію, 43 роки я перестав ходити до церкви і став рідновіром. А рідновір'я – око за око. І перше, так, ніж мені, перше я. Так, так. Я тому так само, да, релігію я поважаю, усі канони там релігію. Але ось гэта я не розумію. Йон ворог прийде, будь за тебе біць, калечись, йон іще радость від гэтага. Кожен раз, як ти тільки почуєш, это, даш слабину, йон тебе буде усій час так робити. Гэта, наприклад, так зробить Росія. Усе, там нема досвіду ніякого там... духовності нема, а я про яку вони говорять в основному. Вони ж кожен раз роблять тільки війни, проблеми з сусідами, його, їх, і я ще так здивований, чого-то усій світ так їх ненавидить, каже. Чому так ненавидить нас? І за що? Пане Анатолію, річ у тому, що бувають різні випадки. От дивіться, коли ворог зі зброєю, то тут нема питань. І подивіться, навіть перші християни, вони ж теж хоч якось там чинили супротив. Ну, то таке, то тут багато чого. Річ у тому, що якщо Мордор є поруч з нами, то якщо ми не будемо навчати наших дітей, то тому, що це Мордор, що вони можуть прикидатися друзями, братами, там, якимось там двоюрідними чи рідними, чи якимось, то це дуже-дуже-дуже небезпечно. Але бувають, от мені запам'ятався дуже такий цікавий факт, коли, значить, був збитий військовослужбовець американський. Він літав на бомбардувальнику, якщо я не помиляюсь. Ну, там деталі я можу зараз сказати, там плюс-мінус так, не так, але суть буде повністю... Тобто, американський військовослужбовець потрапив в полон до японців. І там був якийсь офіцер японський, який дуже-дуже з нього знущався. Він просто, ну, катував, ну, робив дуже такі погані речі. І оцей американець, він вижив в цьому лагері. Ось, він повернувся потім в Америку. А оцей японський офіцер, він там був засуджений, але вони так потім його випустили і таке інше. І от, якщо я не помиляюсь, десь уже в 80-х чи навіть в 90-х годах вони зустрілися.
оцей американець приїхав в Японію, і він хотів зустрітися з оцим японським офіцером. І він не захотів, японець не захотів з ним зустрічатися. Американець сказав, я його пробачаю. В мене повне пробачення, я його пробачаю. Але ж дивіться, яка ситуація. Це ж ситуація, коли Японія ніколи не нападе зараз на Сполучені Штати. Тобто в цієї ситуації, коли потужна держава Сполучені Штати, і нема того, нема навіть натяку на те, що Японія знову зробить Перл-Харбор, чи знову американського пілота зіб'ють на терені Японії, і якась там гидота буде над ним знущатися, просто ну там страшенні речі. Якщо я не помиляюсь, навіть художній фільм був на цю тему зроблений. От тоді нема питань. Друзі, хочу гарне зачитати повідомлення. Олексій Ласов пише: «Парні дівчатки, я немножко єврей, так от, тільки око за око, я б сказав два». Олексію, вам респект, я теж, мабуть, трошечки українець, тому справжні євреї, справжні українці знають точно, ніяке око, верніше, ніяке щоку і другу, а два ока зразу. Отак, тому, друзі, ми маємо священне право обороняти свою країну. І в обороні своєї країни ми можемо використовувати любі засоби. Ворог має бути умертвлений і все. На чому завершив. Дякую. Друзі, вам видно зараз екран? Видно. Так. А хто? То ваш канал? Я не знаю, чи ви з таким же зустрічалися. Буквально тільки що відкрив на своєму каналі, обнаружив повідомлення від YouTube Legal Supper. Тобто це офіційна сторінка YouTube. Що вони пишуть? Здравствуйте. Компанія YouTube получила повідомлення від Федеральної служби по надзору в сфері зв'язку інформаційних технологій і масових комунікацій Роскомнадзор о том, що ніже указані матеріали нарушають Федеральний закон Російської Федерації номер 149 об інформації, інформаційних технологіях, защиті інформації. Роскомнадзор добавив следующий URL-адрес в запретный список материалов для получения дополнительной информации. Вы можете посетить следующий сайт. Если вы не удалите контент, компания Google может быть вынуждена заблокировать контент. Видите, какие это контент? Посиденьки? Не. Аслан Арцуев. А, угу. Диалог с Асланом Арцуевым. Вот так. Вот вам, друзі. І далі, дивіться, що мені пишуть. Направляється повідомлення о внесении в єдиний реєстр доменних імен, указателей страниц сайта в сети інтернет, сетевых адресов, позволяющих ідентифицировать сайти в сети інтернет, содержащие информацию, распространяя которой Российская Федерация запрещено. Следующих указателей указання страниці сайта сети т.т. Друзі, я перепрошую. Дуже важливо це. Те, що ви кажете, але це визнання, пане Василь, вашої діяльності і визнання діяльності пана Аслана. Тому респект і вам, і, звичайно, пану Аслану. Я перепрошую. В случае неприйняття провайдером хостинга или владельца сайта мер по удаленню запрещенной информации или ограничению доступа к сайту и сети интернет, будет принято решение о включении в единый реестр сетевого адреса, позволяющего идентифицировать сайт в сети интернет, содержащий информацию. Вот вам те, що те саме, да? А я сказав посиденьки, оце я високо значив. Це вас манія величия. Друзі, не, перепрошую, я пішов працювати. Дякую, да, друзі. Пане Олександре, дякую за включення. Приємно було. Дякую, Оксана, друзі. Дякую, доброго здоров'я.